Якщо йдеться про використання кабів по Горіхову, ми не впевнені, на якому рівні зараз в них вдосконалення, наприклад, приладів керування та управління плануючою бомбою. ОМПК, як вони це називають, устройства реакції і моделірування польоту. Сьогодні це 30 кілометрів можливістю. А з іншого боку, це може бути і, наприклад, 50-70 кілометрів через деякий час. Вони зараз вдосконалили, наприклад, свої ланцети, які раніше були загрозою на відстанях 20-30 кілометрів, на сьогодні вони вже знищують об'єкти на відстанях до 70 кілометрів. Отже, не можна гарантувати, що якогось дня цей каб не прилетить до Запоріжжя. Ось у чому проблема.